Дорогі українці, дорогі співвітчизники, дозвольте мені привітати вас всіх з великими святами Нового року та Різдва Христового. Хочу насамперед побажати всім міцного здоров'я, того безцінного скарбу, який нам дав Господь Бог зовсім безкоштовно, залишається тільки вважати на себе. Будьте здорові, будьте щасливі і Божого вам благословіння. Пам'ятайте, що віра, надія і любов – це саме головне. І головне, що Бог є любов. Любіть і повірте мені, набагато легше жити буде на білому світі. З Новим роком! З Різдвом Христовим!